На плацу Донецького державного університету внутрішніх справ співсотні першокурсників набувають навичок стройової підготовки. З самого ранку майбутніх поліцейських привчають до внутрішнього розпорядку. Після відпрацювання рухів у строю хлопців та дівчат направляють на фізичну підготовку. 18, 19, 20, право виконав. Для першокурсників університету розпочався табірний збір. Це початковий етап підготовки поліцейських, спрямований на ознайомлення з нормативними документами, які регламентують діяльність Національної поліції, а також відпрацювання навичок з фізичної та стройової підготовки до медичної допомоги. Курсанти першого факультету, саме 101 взвод, вони сьогодні приймають участь в спортивно-масовій діяльності, заплановані в рамках табірного збору. Ви бачите підготовку наших курсантів із перевіркою силових здібностей. Вони готувалися до вступу, вони роздавали екзамени, тому вони вже є готові. Наша задача зараз продовжувати розвивати цю якість, спритність, координація, тому що всі ці якості важливі для майбутнього поліцейського в його професійній діяльності. Першокурсників розподілили по навчальних взводах, розмістили в закріплених спальних приміщеннях. Для безпеки під час повітряної загрози в університеті є укриття. У 2014 році через гібридну агресію Росії навчальний заклад змушений був передислокуватися з Донецька. 17-річна Таїсія Атрощенко – першокурсниця, дівчина-переселенка з Донеччини. Наразі навчається у 103-му навчальному взводі на факультеті підготовки фахівців для підрозділів досудового розслідування, спеціальність «Право». Виїхала у квітні 22-го року з батьками в Одесу. Але дівчина давно вирішила вступити до державного університету, тому довелося релокуватись до Кропивницького. В 7-му класі ще загорілася цим навчальним закладом, коли він ще був в місті Маріуполь. Побувала на дні відкритих дверей, дуже сподобалось. У мене багато знайомих є, які випускники цього навчального закладу, які розповідали, розказували. Я, коли сама побачила на дні відкритих дверей, захотіла саме в Донецький державний університет внутрішніх справ. Батьки мене дуже підтримували. Звісно, мама з татом дуже переживали, тому що зараз військовий стан, але підтримували, тому що це моя мета, ціль. Планую закінчити навчання, стати слідчим і подальше висока кар'єра. Тільки вгору, тільки вище. Перший вишкіл для молоді триватиме 2 тижні. Такі заходи мають на меті формування професійної та морально-фізичної стійкості. Першокурсники здобуватимуть вищу освіту за кошти державного бюджету за спеціальностями право та правоохоронна діяльність у Кропивницькому та Кривому Розі. В цьому році у нас, відповідно до державного замовлення, набору зараховано навчання 365 курсантів якщо брати за географічними показниками, з 21 області нашої держави. Також у нас проходять аналогічні навчання в нашому відокремленому сторонному підрозділі Криворізький навчально-науковий інститут нашого університету, який в цьому році набрав 80 курсантів нового набору. Тим часом здобувачі та здобувачки вищої освіти Дондуз патріотично налаштовані на безумовну перемогу України в війні з Росією та хочуть якомога швидше служити народові України. Звісно, чекаю, планую як мінімум повернутися додому, до мирної Донецької області, щоб у місті Донець знову замайорів український прапор і знову грав наш державний гімн. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, CBN.